31 жовтня в Музеї літературне Придніпров'я відбулося відкриття виставки чорно-білої фотографії Андрія Телевного «Май Китай». Сама назва проєкту дає зрозуміти відвідувачам, що всі фотороботи були відзняті дніпровським фотографом у Піднебесній. Я вже 5 років займаюся чорно-білою фотографією. Непосередньо пленочний. Я вже 5 років займаюся чорно-білою фотографією. Фотографую саме за допомогою плівки і вважаю, що саме чорно-біла фотографія передає всю суть емоцій у момент створення фото. Мені здається, кольорова фотографія не проникає так у душу глядача та й самого автора, як саме чорно-біла. На виставці представлено 38 чорно-білих робіт, зроблених на фотоплівку. Частина із них – експериментальні. Андрій говорить, йому цікаво було поекспериментувати із мультиекспозицією. Абсолютно всі фотографії зроблені во время моєго проживання в Китаї. Абсолютно всі фотографії зроблені під час мого проживання у Китаї. В музеї є 3 зали, оформлені ідейно. Наприклад, у 3-й залі можна побачити роботи виключно імпровізаційного характеру. На них зображені мешканці Китаю, мешканці різних міст, яких мені вдалося відобразити на плівці. А у 1-й та 2-й залі більше постановочні роботи, для яких я шукав і моделей, і оформлення, і локацію. І оформлення, і локацію. Чорно-біла фотографія Андрія Телевного проникла у душу відвідувачів. Я думаю, ці фотографії мені нагадали ті сірі будні, які присутні у кожній людині. Кожного дня ми якби прокидаємось, у нас одне і те ж саме. І якби ці сірі фотографії, які передавали, на мою думку, лише негативні емоції, то мені нагадали про мої будні, я би сказала. А от пані Ірину вразили роботи з 3-ї зали експозиції, де виставлені фотографії мешканців Китаю, які були випадково, але в той же час влучно підмічені автором робіт. Це небагатий прошарок людей з Китаю, але всі вони за справами зображені. Тому я думаю, що Андрій хотів показати нам людей в їх побуті, не в квартирах, а саме на вулицях, на такому імпровізованому робочому місці. Тобто його цікавлять люди. Живеться важко. Оце перше враження. Багато людей похилого віку, молоді не так багато на вулицях. Мені б хотілося разом із Андрієм подорожувати. Мені хотілося б пізнати цю країну. Виставка, як і подорож. Це лише перевірка, ким стане людина, якщо потрапить у нетипове для себе середовище. Здійсніть і ви мандрівку до Китаю через світлини Андрія Телевного. Фотоекспозиція «Май Китай» працюватиме у музеї «Літературне Придніпров'я» впродовж місяця.